це і радісний святочний час вітаємо вас на українській телемережі «Контакт. Христос рождається». Я ваша ведуча Марта Чурлович, і мені буде дуже приємно провести з вами наступну годину. Сьогоднішню передачу присвячуємо нашим багатим і різноманітним різдвяним звичаям, які для нас підготовили пані організації Україно-Канади «Торонто-Захід». Цього тижня Українська кредитова спілка відкрила та посвятила нове приміщення для свого швидко зростаючого відділу в Норт-Йорк. У своїй сторінці «Stay Ukrainian, my friends» Рон Кагут завітає на чудовий вечір організації Україно-Канади в Торонті, на якому виступав Віктор Малярик і на який приїхала пані Савелія Курницька, провідниця наших зі Саскачувану. Того ж вечора був прем'єрний показ продовження популярного фільму «One pierogi at a time». Відразу після наступних реклам подаємо новини з України і тоді підсумки цих новин англійською мовою за редакцією Тані Стех. Повернемось до вас після короткої перерви. Дай Боже у мирі свята проводити, згоді і любові добрим людям жити. Хай вас Бог тримає в опіці і достатку. Імені дирекції, адміністрації і мешканців Дому сеньорів святих Петра і Павла бажаємо вам щастя, здоров'я і веселих свят. Христос рождається! Від українського осередку опіки ми, мешканці його, зібрались тут сьогодні, щоб привітати вас всіх з тим радісним святом Рождества Христового. Нехай новонароджене дитятко Боже принесе мир і спокій нині Україні та по цілому світі. Різдвяним привітом вітаємо наші родини, українську діаспору, працівників цього дому та адміністрацію. Бажаємо усім здоров'я кріпкого та щастя рясного та Божої благодаті. Для всіх українців по цілому світі. Смачну кутю споживаємо, Бог предвічний заспіваємо. Веселий свят та щасливого Нового року Христос ще рождає. Художник, волонтер і великий поціновувач усього українського. Канадський митець Джордж Гамаш багато років жив і творив в Україні, вивчив мову, а коли розпочалася війна на Сході, усіляко підтримував бійців та їхні родини. Коли видатного художника не стало, його поховали у Львові, а нині його друзі відкрили пам'ятник на Личаківському цвинтарі. Про канадського українця Наталя Пиртик. Великий патріот України, закоханий в українську культуру, мову та звичаї. Джордж Гамаш – відомий канадський художник французького походження. Ось у цій львівській квартирі він прожив останні 10 років. Тут усе говорить про Україну. Від картин, які малював сам Джордж, і до інтер'єру, який облаштував власноруч. Друзі кажуть, відколи художник вивчив українську мову, то вже ні рідною французькою, ні англійською не говорив. Ми між собою говорили по-англійськи, і він каже до мене: «Мирон, перестань говорити до мене по-англійськи, давай будемо говорити по-українськи, бо як я не буду вживати українську мову, то я забуду». І ми переключалися говорити по-українськи. Останні 4 роки активно допомагав українським добровольцям, які воювали на Сході. Тема війни мала відбиток і на його творчості. Він кожен рано вставав і відкривав інтернет, і всю інформацію збирав і переживав. Він не курящий був, але коли він вичитував такий негатив,
то він брав сигарету. Брав сигарету, то його дуже, дуже боліло. Дуже боліли ті події, які... Де вмирають люди, ні за що. За батьківщину. Серед усіх українських міст, які Джордж об'їздив, найбільше полюбив Львів. Навіть дослідив і назвав усіх львівських левів. Жорж попросив сфотографувати леви для нього. І я ходила, вишуковувала їх під таким ракурсом, щоб їх було чітко видно. А Жорж, ні, я хочу так, як їх бачать львів'яни. Так, щоб лев, який знаходиться під балконом, щоб він був знизу сфотографований, так ніби люди на нього дивляться. Жорж видав цю книжку «Леви міста Львова». Найкращих 300 левів міста Львова, найкращих. Оця його книжка. І вона є в англійській мові, і в польській мові, і в українській мові. Цього року під час хвороби канадський українець несподівано помер. Уже коли хворів, то заповів поховати його у рідному серцеві Львові. Друзі заповідниця виконали. Відтепер друзі, ті, хто любив і шанував Гамаша, збиратимуться щороку ось тут, на Личаківському цвинтарі. Це було одне із найулюбленіших місць у Львові самого художника, де його і поховали. Наталія Пиртик, Андрій Ролюк, Львів, перші про головне. Новообраний предстоятель помісної автокефальної православної української церкви митрополит Епіфаній править свою першу літургію у новому сані. Його обрали на об'єднавчому соборі 15 грудня. Перед цим митрополит Київський всієї України був єпископом при Ясло-Хмельницьким і Білоцерківським, а також намісником Філарета. Його правою рукою називають Епіфанія у церковних колах. Службу до Михайлівського Золотоверхового собору прийшло більше сотні вірян. Одразу після завершення об'єднавчого собору з'явилася інформація, що разом із новим предстоятелем в українського православ'я з'явиться і новий кафедральний собор. Тож у Володимирському соборі, в центрі Київського патріархату, і надалі правитиме службу почесний патріарх Філарет. Не стане кафедральним собором Православної церкви України і Софія Київська. Ми розуміємо, наскільки ця пам'ятка є дорогою для нашого українського народу. І церква самостійно не зможе достойно опікуватись цією величною пам'яткою. Діючим кафедральним собором буде саме Михайлівський Золотоверхий собор. Михайлівський Золотоверхий собор став особливо важливим для українців під час Революції Гідності. У його стінах неодноразово знаходили прихисток учасники подій тієї кривавої зими. А згодом під образами був відкритий польовий шпиталь. Нині, через 5 років після тих подій, у цьому ж храмі обраний митрополит Київський всієї України звертається до вірян. Ми здолаємо всіх тих ворогів, які намагаються нас поневолити, намагаються знищити нашу українську державу. Але агресор приречений на поразку. Бо де правда, там Бог, а де Бог, там завжди буває перемога. Одразу після літургії таїнства причастя віряни вітають нового главу церкви і спілкуються з ним. Настрій так піднявся. Ну, добре, коли українське, що то наше рідне. Мені сподобалось. Ця служба Української єдиної церкви – це благо для всієї країни. Предстоятель помісної автокефальної православної церкви ще раз нагадав, її двері відкриті для всіх. На об'єднавчий собор приїхали всі запрошені архієреї Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви і два митрополити з Московського патріархату. Збереться синод, збереться архієрейський собор. У нас ще дуже багато питань, але оцей проміжок часу до отримання Томосу ми не будемо приймати якихось таких рішень, які б суперечили нашій єдності. Але всі представники будуть брати участь у керівництві цієї церкви. Томос України отримає від Вселенського патріарха вже 6 січня після спільної літургії на фанері митрополита Київського та всієї України Епіфанія разом зі Вселенським патріархом Варфоломієм. Анна Брикова, Руслан Альмухамедов, 5 канал.
Від імені Світового конгресу українців бажаємо всім українцям веселих свят та щасливого Нового року. Бажаємо, щоб сповнилися всі ваші мрії, а зокрема наша спільна мрія, і Україна могла захистити свою територіальну цілісність і процвітати як в повні незалежна, демократична, українська, європейська держава. Щасти нам, Боже! Христос рождається! Славімо Його! In late September, as the Ecumenical Patriarchate of Constantinople was already preparing the Thomas of Autocephaly for the new Ukrainian Orthodox Church, the Ukrainian Orthodox Church of the Moscow Patriarchate itself tried to secure control over one of Ukraine's most important religious centers, the Puchayu Lavra Monastery in western Ukraine. The Puchayu Monastery is one of the most prominent Ukrainian cultural heritage sites, and thus it is the property of the state. But as a result of what was later ruled to be an illegal procedure, the state registrar in the Ternopil district assigned a number of the monastery's buildings to the Moscow Patriarchate Church. This registration gave that church the right to use these buildings free of charge until 2052. A deputy of the Puchayu Town Council acted as a whistleblower in this affair. Following his complaint, the Ministry of Culture of Ukraine challenged the registration procedure. And on November 23rd, the Ministry of Justice ruled the original registration to be invalid. The monastery complex was re-registered, and control of it was given back to the Ukrainian Ministry of Culture. Мною була проведена державна реєстрація певного переліку будівель на державу Україну в особі Міністерства культури та оперативне управління на ці ж самі будівлі. Incidentally, the Puchayu Lavra, for much of its history, had nothing to do with the Moscow Church. During its greatest time in the 18th and early 19th centuries, it was not even an Orthodox monastery, but a Ukrainian Catholic one. It was a lively cultural and publishing center of the Basilian Monastic Order. Only in 1831, after the incorporation of the Ukrainian region of Volhynia into the Russian Empire, the Puchayu Lavra was transferred to the Russian Church. The current legal decision will have no immediate impact on the rights of the monks of the Moscow Patriarchate Church to remain in the Puchayu Lavra. However, the situation may change after the establishment of the new Ukrainian Orthodox Church. If the new church requests permission to use this historic monastery as well, such permission may well be granted. Thus, the Puchayu Lavra could soon be used by monks from both churches. I'm Tanya Stech, and this was Ukraine in the News. Канал 1 плюс 1 тепер доступний на Bell International Programming. Від імені Конгресу українців Канади бажаємо українській громаді в Канаді веселих свят та щасливого Нового року. Христос рождається! Славіть Його! Засинайте столи, казакили мамі, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий. Від імені Українського національного об'єднання філії УНО Торонто Захід бажаємо всім щасливого Нового року і веселих свят. Yeah.
дирекції Національного українського об'єднання, хочу всім вам побажати веселих свят та щасливого Нового року. Нехай ці свята принесуть вам багато радости, щастя та здоров'я, щоб ви далі могли спільно з вашою родиною святкувати і допомагати нашій Україні і нашій громаді тут в Канаді. Продовжуємо програму про наші звичаї на різдвяному святі, підготовленому паням Оук Торонто Захід. Сутінок спішить до хати, у віконце загляда. Всі готуються до свята, хлопіт хаті і на дворі. Прикрашають, чим багаті, пісні страви на столі. Зірка в небі засіяє, то різдво прийшло до нас. Людям вона сповіщає, що прийшов на тій час. Хай смачна куття удасться, хай сім'ї панує щастя, щоб весело і багато провели різдвяне свято. Різдво, мабуть, найчарівніше та найзагадковіше свято свят. Кожен рік ми маємо можливість наблизитися до цього таїнства зовсім близько. Унікальну українську традицію напередодні Різдва є надвечір'я. 6 січня – свята вечеря. Воно радісне тим, що традиційно збирає за столом усю родину. Святвечір ще називають «багата куття», до якої входять 12 пісних страв, кожна з яких має свій символ. Головна і улюблена страва – куття, символізує єднання з Богом. Обов'язковими атрибутами святвечора має бути різдвяна свічка, що символізує пам'ять про душі предків. Діду – сніп, який символізує добробут і є оберегом роду. А також різдвяна восьмикутна зірка – символ Віфліємської зірки, яка запалилася у Різдво Христа. У різдвяні свята спішим брат до брата, позабудьмо, що нас діли, що відводить нас від цілі, і заколядуємо, нова радість стала. Далі приходить новий праздник, щедрий вечір, вечір перед старим новим роком, який має ще назву «Щедра куття». Бо ж на відміну від пісного святвечора, його стіл дуже багатий, м'ясний. Цього дня водять козу, відбуваються різні забави з участю Маланки та Василя. А давайте заглянемо до однієї господи, що ж там відбувається на Маланчин вечір. Гарна ти дівка Маланка, а що ти вмієш робити? А я все вмію робити, я ж без України. То прошу підмести хату, моя жінка не встигає. Зупинись, а так всіх гостей вибити. Сію, вію, посіваю на 4 боки, щоб всі були здорові на всі довгі роки. Хай вам Бог допомагає, милість з неба посилає, щоб в повазі і в любові жили газди гонорові. Щоб велися гроші в хаті, аби ви були багаті. Аби хліб у вас на столі панував, як на престолі. Щоб дітки здоровенькі потішали вам серденько. Чудо, чудо, повідаю. Нас, Бог, знати, не так, як мене, а в мене.
народу. Є таке чудове свято, щоби через дві неділі Новий рік знов зустрічати. Будьте ж вдвічі щасливіші, ще багатші, здоровіші, радості на цілий вік, зичить старий Новий рік. Головний обряд цього свята – засівання зерном, що є символом нового життя. Заповір'я, якщо на Василя першому хату завітає гість чоловічої статі, весь рік буде щасливим і багатим. Тому засівають хлопці, бо дівчатам цього робити не можна. Ну і той третій праздник, що до нас в гості приходить – Богоявлення, а в народі його називають Водохреще або Йордан. Напередодні 18 січня – третя голодна куття. Всі віруючі люди дотримуються суворого посту, нічого не їдять. Сідати вечеряти, коли зійде вечірня зоря. На стіл ставлять кутю, узвар і декілька пісних страв, смажену рибу, вареники з капустою. Уранці на водохреще відбувається церковна служба, а потім хресний хід до річки чи озера, де священик святить воду в ополонці. Сміливці купаються, кажуть, що хрещенська вода творить дива. Тож застудитися в цей святий день неможливо. Навпаки, вода дарує здоров'я на весь рік. Нею умивалися дівчата, щоб бути вродливими. Нею лікували хвороби і захищалися від нечистої сили. Священою водою господар дому окропляв всіх, хто був присутній в оселі, промовляючи: «Дай нам, Боже, і на той рік діждати». Тому і зараз ми запросимо отців окропити у цю домівку і всіх присутніх у цій оселі священою водою. На щастя, на здоров'я, на Новий рік! Хай свята водиця скропить ваші лиця і окропить зовні, щоб були здорові. Хай окропить хату, щоб ні зла не знати, скропить всю родину, щоб була щаслива, і всю нашу Україну. Христос хрещається в ріці Йордані. Від нашого нового приміщення тут купала. Від цілої дирекції Української кредитової спілки на мене я бажаю вам всього добра, всього найкращого в новому році і веселих свят. І від штані управління і від всіх наших працівників в Українській кредитовій спілці жечу вам веселих свят Різдва Христового і щасливого Нового року. Христос ся рождає! Славіть Його! Хай Різдво з тим звітає, чого серце забажає. Хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна кутя вам вдасться. Хай в сім'ї панує щастя. Щоб весела Коляда в хату радість принесла. Імені Ради директорів Українська канадська фундація імені Сатара Шевченка Христос рождається. Славіте Його. З нагоди Рождества Христового та Нового року вітаємо усю українську громаду, наші родини, друзів і, звичайно, наших пацієнтів. Бажаємо, щоб ясна різдвяна зоря та Новий рік принесли в вашу оселю тільки щастя та добро. Успіхів вам у житті, прихильності від долі, любові від тих, хто поруч. Хай в день Святого Рождества дзвенить усюди коляда. Щастя велике вам звіщає. Радійте, святкуйте, Христос ся рождає! Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's me, Ron Kahoot, with
Stay Ukrainian, my friends. More than 30 million men, women, and children are held as slaves and used for forced labor, sexual exploitation, child soldiers, and debt bondage. It is the fastest growing organized crime activity in the world today. Each year, over 2 million children are exploited in the global commercial sex trade. The average cost of a slave around the world is only $90. An estimated 30,000 victims of sex trafficking die each year from abuse and torture. Mr. Victor Malarek, do you know him? Yeah, good guy. I heard, that's what I heard. Tough guy too. Journalist, television personality, author, advocate, and not a lawyer. You're not a lawyer, are you? No, not a liar, as they no, say liar, yeah. In Newfoundland. Well, one of those, actually a couple of those hats is why we're here tonight. The name of the film is One Pierogi at a Time. The sequel. The sequel. Yeah. Please explain what it's about. Well, we did a documentary, actually my daughter did the documentary, on what Nashi was trying to do in a small town called Stoyanov in Ukraine to try to help young girls escape what could be possibly a life of hell in sex trafficking. What we showed back then was how, with one pierogi at a time, making these little things in Saskatoon, and eventually raising money to build a safe house for these girls called the Maple Leaf House, which is actually a home now, and getting and rescuing girls. Well, back then it was just really a lot of rubble and mounds of dirt, and now the sequel is it's a real home. Every girl that has come to us has a story. The stories are all horrific. What they had was no hope. How many years did that take? Well, it took over probably a decade of hard, hard work and a lot of pierogies, pinching of pierogies, pierogi paradises in Saskatoon. And this is the great thing. This is a group of women and men who got dedicated to doing their little bit. They're not going to solve the big problem, but they're doing their little bit. They're touching these young souls, one soul at a time, and helping. The original One Pierogi at a Time celebrates the work of Sevelia Kornitsky, president of Nashi, an organization that works locally and internationally to raise awareness and find concrete solutions to divert at-risk youth from human trafficking by raising awareness through education. Sevelia, who is with us tonight, is the president of Nashi. This organization has established a vocational school in Lviv, Ukraine, to teach Ukrainian girls and women carpentry, sewing, and information processing and cooking, so they won't be trapped in Ukraine's human trafficking network. Nashi also founded the Maple Leaf Center, a resource center and shelter in Ukraine for young people who are at risk of being trafficked. How did you come up with the name Nashi? You know, it actually came from the fact that it means, of course, our in Ukrainian, and it has to be for our children, our responsibility, and our commitment. We didn't know exactly how we were going to do it, but we did. We saw them having a home. Hammers and chisels and buckets. This is going to be excellent. People saw our vision. It was more than I expected. I knew it was the right thing. They're going to be our kids and our responsibility for 15, 18 years. How did you get involved? Well, what happened was I was talking in Edmonton way back when my book, The Natashas, came out. And I was giving a speech, and these people were there listening and saying, what can we do? And rather than just throw money at something, which a lot of us do, we throw money at the orphanages, we throw money at any issue that we think needs our help. The trouble is, we don't know what happens with that money. And what these people wanted to do from Saskatoon was something positive, something concrete, to build a home, to build a place where these girls can feel loved, cared for, and safe. And that's what they did. You ladies, you don't fool around when you make a Veronica, do you? No, we don't. I've seen, are you kidding me?
We make approximately 16,000 for our event for the spring event, and which is Pierogi Paradise. And this year's theme is going to be the change, and because we want people to be a part of being the change in terms of Ukraine, in terms of a world, and everybody can play a part. Where do you hold this? In Saskatoon. But where? At one of the big halls, I suppose. Big halls, yeah. We have approximately 400 people, and it's usually sold out by the end of January, and it's in March always. Now, you've narrated both movies. Were you involved in the production as well? My daughter on the first one, and I helped out a little bit on that, and this one as well, I helped out a little bit on that. I went over to Ukraine with a cameraman, and we looked at, now that the girls are there, oh, I'm telling you, it just touches your heart. Ages? Oh, they're 8, 9, 10. 8? Oh, yeah. Listen, they're now being targeted at very young ages, and that's what's the scary thing. You know, the whole issue of trafficking has gone from, you know, let's get 16 and 17-year-olds, and then you go down to 14-year-olds and 15-year-olds, and now you're down to, you know, grooming them at 8 and 9 and 10. Our people are so tried and true that it's an amazing, amazing group that we have over there. And it's going to be, it's so heartwarming to see those little girls and how they change. Have you been? Oh, yeah. No, I've been. Yes, yes, I've been. Now, are you rescuing these young girls from the business, or are you before they get? Way before they get there. Just before they become vulnerable, or at times when they've already been, you know, victimized, but we pull them down and get them in. And when Nashi gets them, they are really damaged souls. But you should see them now, like it's like totally changed. They love their life, they know that the people that are there love them, care for them, are there to protect them, are there to give them an education, and are there to give them a safe house. All proceeds go to Ukraine. Oh, absolutely, absolutely. And because we have no paid staff, of course, and all the donation, 100% of donated money goes. We can do something, and everybody can do something. I can't emphasize that enough. Everybody can do something. This is home. Добрий вечір, пані і панове. Дуже мені нині вечором приємно мати шану представити журналіста Віктора Маларика. Пан Віктор знаний в Канаді, властиво по цілому світі, за його ролю як журналіст, але не який простий журналіст, але так звано investigative, розвідчий журналіст, який розвідує справи і пробує перейти границю від так званого формальної чемності і зайти в глибину справи. So, Mr. Victor, please come on up, and the floor is yours. We've all heard the age-old clichés mouthed over the decades by politicians that children are our most precious resource, our hope for the future. We've all heard those words uttered from the pulpits that children are our gift from God. Yet every single day, tens of millions of children are abused, exploited, beaten, raped, and murdered worldwide. And when we hear about the heinous crimes committed by and against our vulnerable, precious gifts from God, we are dutifully shocked and appalled, and we question why, we demand answers and action, and yet the slaughter continues unabated. This evening, I will talk about the incredible suffering, the unimaginable abuses, and the pain that takes place daily, on a daily basis, in the myriad of orphanages and institutions warehousing tens of thousands of children in Ukraine. Today, 109,000 children are living in 751 institutions across the country.
and that number continues to rise. On average, 250 children enter those centers on each and every day, and significantly more than the number that is graduating and leaving. Government statistics show that there are 9,000 more children in the so-called internats than there were 2 years ago. Inside these sprawling Dickensian institutions, young, innocent souls face an onslaught of psychological torment, physical abuse, and sexual violence. The harsh reality is that these children are literally condemned to a life of abuse, isolation, and neglect. Graduates from these institutions across Ukraine have recounted chilling stories of their violent and degrading treatment in the so-called care of the state, bullying, beatings, and gang rapes, all at the hands of staff and older children. Bottom line, these so-called internats, these so-called orphanages, for the most part, are nothing more than dumping grounds, dangerous, soulless places, and soulless warehouses for children. They are institutions that cause irreparable psychological, physical, and spiritual damage to all those forced to languish in them. So think of the state of a child when he or she graduates at the age of 17 or 18, and the time when they age out, this word graduate. What do they have to look forward to? They are physical, psychological, and emotional messes. They are broken spirits and distrusting, angry souls. What a colossal farce, their graduation. Graduating with virtually no life skills, limited education, and totally unable to cope with life on the outside. For these teenagers, the jarring adjustment from complete dependence to sudden independence and adulthood is far too much for them to handle. When they leave the internat, government statistics show that 90% of them are not prepared for independent living. Most don't even know how to fry an egg or boil pasta. They are not capable of integrating into a regular community. Government statistics show that 20% of children graduating internats at 16 end up in prison. 20%. 10% go on to commit or attempt suicide. And huge numbers turn to drugs and alcohol to deal with their miserable situation. And many go on to produce a new generation of abandoned children for the internats. And as soon as they leave the orphanage doors, many teenage girls are targeted by organized crime gangs and trafficked into the domestic and international sex trade. The reality, the unimaginable nightmare, is that many who grow up in the orphanage and internat system in Ukraine, so many of these children are sitting ducks for sex traffickers and pedophiles. And the very people entrusted to protect them, the directors and the staff of these orphanages and internats, are complicit in the nefarious transactions with traffickers where innocent and vulnerable children are the commodity. Sadly, Ukraine has earned an international reputation as being a hub for human trafficking, where orphaned and abandoned children are at extreme risk of being trafficked for sex, slave labor, and pornography. Keep in mind, by the time they're 10 years old, they're already hardened to the reality of sexual abuse within the institution, and as a result, fodder for sexual exploitation by the time they reach 16, 17, and 18. What I'm saying here is not a hidden, dirty little secret. The international community has been well aware of what is going on in these disgusting Ukrainian institutions for more than 16 years. Stay Ukrainian, my friend, and boy, you know how to do that. Запрошуємо дивитися продовження фільму «One Pierogi at a Time», the sequel, на контакті. Stay Ukrainian, my friends. Stay sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's me, Ron Kahoot, with... Stay Ukrainian, my friends. Stay Ukrainian, my friends. Still needs an accordion.
Із приводу свята Різдва Христового і Нового року фірма Migus Autowork бажають своїм клієнтам і всій українській громаді веселих свят і щасливого Нового року. Фірма Migus Autowork полагоджує ремонти всіх автомобільних марок професійною і чесною обслугою. Христос народився! Шукайте новий шлях в українській вісті у відділеннях Української кредитової спілки та крамницях Торонто і Едмонтона. Відвідуйте наш веб-сайт і давайте нам свою рекламу. Українці обов'язково побачать її у нашій газеті та на нашому сайті. Україномовний тижневик «Гомін України» інформує українську діаспору понад 70 років. Дитячий зимовий табір Української національної організації «Стріла» відбуватиметься в грудні 24, 27 і 28 і в січні 2, 3 та 4 числа. За інформацією телефонуйте 647-964-3472 або пишіть e-mail strela@unfcanada.ca. Ансамблі «Ключ», «The Ukrainian Folk» та «Нерви» запрошують на забаву «Night Before Malanka» всіх, кому 19 і вище. Забава відбудеться 11 січня, початок о 9 годині вечора у барі «The Rock Pile Hit» $20. Лицарі Колумба і танцювальний ансамбль «Явір» запрошують вас на родинну маланку в суботу 12 січня в «Renaissance by the Creek» при 3045 South Creek Road в Mississauga. Квитки по $125 для молоді 55 і для дітей 35. Вечеря в 7, смачні закуски о півночі, до танців приграватиме оркестра «Зірка» і дитячі забави, спонсоровані Українською кредитовою спілкою. За квитками дзвоніть вже тепер до Івана Гула на телефон 416-259-89-32. 54-й всеканадський український фестиваль у місті Дафен, Манітоба відбудеться від 2 до 4 серпня 2019 року. За інформацією телефонуйте 204-622-4600. Пластова станиця Торонто запрошує на маланку «Ніч в Гавані», що відбудеться 12 січня у Liberty Grand. За квитками звертайтеся на e-mail torontoplastmalanka@gmail.com. Дорогі глядачі, наша програма надходить до кінця. Дякуємо за вашу увагу. Запрошуємо дивитися молодіжну програму «Контакт Next Generation» в четвер відразу після «Контакту». Повторення «Контакту» є в неділю в 3 годині пополудні та у вівторок рано о 8 годині. Наступного тижня запрошуємо дивитися фільм «One Pierogi at a Time – The Sequel» на «Контакті». Я, Марта Чурлович, від всіх нас на «Контакті» бажаю всім веселих і радісних свят з родиною та друзями. До зустрічі через тиждень. Христос рождається. Зриваєш руками уламки, заклеєні очі сльозами, ще крок до свободи, до слави, ще миті загояться рани, а смерть до землі тебе тисне і кличе собою до раю, та серце ще б'ється навмисне, бо вірою не залишає. Бог біля тебе сонце у небі, світло в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав.
Над степом здригаються хмари і сиплять землею додолу. Карпата в сталевих собаках наближує даль невідому. І чорне обличчя з-під каски без носа з приціла злітає. Та віра не дасть тобі впасти, бо силою не залишає. Бо біля тебе сонце у небі, світло в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе сонце у небі, світло в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Замовкла під пальцем зброя героя, що вже не вернеться. Ніхто крім нас, всі до бою. Десант не здає, не здається. Бог біля тебе сонце у небі, світло в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе сонце у небі, світло в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе.